и кабинет министров, но они получают деньги, их не предприниматели. Карантин, зараз йде карантин, дуже багато підприємців страждають. Ми переглушуємо те, що відбувалося в житті. Я заїжджаю задом. Обережно. А тому що за нами правда. А правда всі за сіті. Вона пройде через любое сіто, через любые препони. Если с нами требования, которые мы передадим с нашей инициативной группой, как он будет их воплощать? Представники країн, які стати методом пішли для того, щоб знищити бізнес, знищити економіку. Ми сьогодні бачимо, які розумні керівники держав, тієї ж Білорусі, яка не пішла до Ради. Адже вже більше 50 днів у нас місто 300 тисяч населення. За 50 днів всього 17. Де сьогодні нас посадили вдома. Ви знаєте, в тюрмі хоч раз в день виводять людей погуляти. Та Верховної Ради України щодо невідкладних заходів з подання... Ми не дінемося, але ми маємо зрозуміти, що нам треба з цим жити. Але по